Афера з елітоцентром, банкрутство гіганта Укрбуду і непідйомна іпотека. Ще кілька років тому ці фактори зупиняли українців від купівлі квартир, а пандемія ситуацію ще й погіршила. На продажі квартир впали, ціни зросли і навіть послаблення карантину і державна іпотека не вплинули на вартість квадратних метрів. Житло по всій Україні дорожчає. Що буде далі? Чи варто зараз вкладатись у нерухомість? І як нові податки можуть зробити квадратні метри вже не золотими, а діамантовими, розкаже Анна Філь. Власна квартира – чимало для кого недосяжна мрія. Літо на ринку нерухомості – традиційний період затища, але цьогоріч не зовсім так. Житло будується, українці активно його купують, адже раптом дешевше вже не буде. Та чи варто поспішати і просто зараз вкладати все у квартиру? Попит нині дійсно чималий, і інвестиція в квартиру, за словами експертів, сьогодні – найпопулярніше капіталовкладення. Ми можемо з вами вийти, там зупинити любу людину і сказати, в тебе є 50 тисяч, куди ти вкладаєшся. 90% скажуть, не куплю квартиру. Куплю квартиру, будиночок. Українцям немає куди інвестувати свої заощадження. Альтернатива така – це або облігації державні, оці ОВДП, славнозвісні, або нерухомість. В нас немає, на жаль, ринку цінних паперів. Ми сьогодні не можемо купувати облігації чи акції якихось великих українських підприємств. Найчастіше українці купують невелике бюджетне житло – одно-двокімнатні квартири. Ми оглядаємо саме таку оселю у спальному районі столиці. Однокомнатная квартира, 42 метра. На данный момент эта квартира, предположительно, может стоить порядка 74 тысяч долларов. Из-за чего сформировалась такая цена? Ну, во-первых, люди не хотят заниматься ремонтами квартиры, не хотят покупать вот сразу такую оборудованную, чистую, свежую квартиру в новом доме. Без меблів і ремонту на третину дешевше. На цінник впливає ще й локація. У столиці традиційно дорожчі метри біля метро. Спрос дуже достатньо високий, плюс постійна тенденція йде росту цін. На сьогоднішній момент ціни ростуть, як я кажу, осінню гриби. Останнім часом побільшало іпотечних програм. Це теж дещо підігріває попит. Є варіанти від банків, а є й від держави. Так звана іпотека під 7%. Від березня скористалися нею трохи більше, як 500 українців. Олександр – один зі щасливчиків. Проходіть, будь ласка. Здравствуйте. Та супруга Яна. Ви показуєте, що у вас тут є. Ми зараз в процесі окончання ремонту. Осталось, кажется, так совсем ничего. Олександру і Яні банк позику погодив одразу, бо обоє працюють ще й офіційно. А от з житлом довелося поморочитися. Аби отримати кредит, насамперед треба, щоб квартира була не старшою 3 років. Подружжя має ще 10-річного сина, тож у 3 могли претендувати максимум на 80 квадратних метрів іпотечного житла. Та коли знайшли ідеальну квартиру під державну програму, забудовник несподівано підняв ціну. Коли ми почали спілкуватися з менеджерами, вона сообщила нам, що при іпотеці стоїмость буде вище на 10 тисяч доларів. Зрештою, зупинились на квартирі в передмісті Києва. У червні почали ремонт, нині вже готуються до переїзду. Щомісяця тепер треба віддавати близько 10 тисяч гривень протягом 20 років. Поки я бачу одні плюси, тому що оформити було легко. Тобто, якщо людина, який бере іпотеку, підходить по всім параметрам, этой программы, то вообще без проблем. Ну, то есть дают каждому, кто подходит под эту программу. Дешеву квартиру можна взяти і напряму у забудовника на етапі спорудження об'єкта. Але таке житло ще треба встигнути придбати. Если говорить о жилье эконом-комфорт-класса, можно констатировать, что квартиры на момент сдачи дома уже практически все распроданы. Та ще кілька років тому інвестиція в нерухомість була справжньою рулеткою, де шанси отримати квартиру складали 50 на 50. Спершу довіру підірвала «Еліта-центр», далі крах «Укрбуду» – до 2019-го найбільшої будівельної компанії в країні. Сьогодні ж забудовники переконують, попит на первинному ринку відновився. Утім, будувати стає все дорожче. Арматура подорожала в 2 рази за півгода, за останні півгода. І цемент, який участвує в бетоні,
тоже вот, он тоже подорожал несколько раз. То есть строительство не дешевеет. Стоимость строительных материалов, себестоимость строительства – это 50-60%. Поэтому, конечно же, даже Киевгорстрой, который достаточно редко повышал цены, это сделал в этом году уже несколько раз. И, возможно, придется делать еще. Експерти кажуть і про ще одну тенденцію, яка штовхає ціни вгору. Так званий «Варшавський синдром». Називається так, бо українські будівельники масово їдуть у Польщу. Вартість кваліфікованих робочих рук зростає. Зростає навіть не по рокам, а по місяцям, щомісячно. І з метою, щоб зберегти ці кваліфіковані руки, щоб дати якість будівництва, забудовники будуть їм платити більше. От тільки поки що платять не всім. Анжела родом з Краматорська. 26 років пропрацювала облицювальником. Перебралася до Києва в пошуках роботи і мріє про власне житло в столиці. Заробляє щомісяця від 10 до 20 тисяч гривень. Возвращаться в Краматорськ, мені там робити нічого. Якщо я навіть там продам своє жилье, тут я нічого не куплю. І накопити я тут не можу. Життя дорога, продукти дорогі, жилье дорогое, съемне. Колеги підказали вихід – заробітки у Польщі. Нині Анжела чекає на робочу візу. По спеціальності їду, обіцяю, два рази більше, ніж тут. Оплата стабільна, вистачає вислати гроші, вистачає відложити, вистачає зуби починити. Але дорожчає не лише первинний ринок, а й вторинний. Цьогоріч ціни вже злетіли на 7%. А на додачу уряд приготував ще й неприємний бонус. Податки на нерухомість збираються підвищити. Відповідний законопроєкт Кабмін вже подав у Раду. У першому читанні його ухвалили. У вересні готуються розглядати в другому. Пропонують обкласти забудовників додатковим 20-відсотковим ПДВ. В уряді запевняють, так змусять платити тих, хто ухилявся від податків. А на ціни, кажуть, нововведення не вплинуть. Ціни на ринку утворюються зі співвідношення попиту та пропозиції. Якщо ми візьмемо з вами ціни сьогодні на нерухомість при однаковій плюс-мінус собівартості на житло в Київській області, то ці ціни є від 17 тисяч гривень за метр до 120 тисяч гривень за метр. І жодне оподаткування жодним чином не впливає на цю вартість. Утім, економічні експерти в один голос твердять, саме рядові покупці квартир зростання цін точно відчують. Тенденція, що до кінця 2021 року без всяких додаткових податків ціна на первинне житло на первинному ринку зросте на 10%. І якщо ще введуться додаткові податки, якщо введеться ПДВ, то відповідно це ще плюс 20%. Якщо введеться 18% ПДФО, наприклад, це ви купляєте квартиру у людини, яка продає, це вже третя квартира у році, то відповідно вона заплатить більше податку на доходи фізичної особи і перекладе його частину або спробує перекласти на вас, як на покупця. Для маленьких компаній це взагалі біда. Не ісключено, що хтось із них рухне, і дома будуть просто недостроєні. Тож фахівці радять, чекати кращих часів на ринку нерухомості сенсу немає. Якщо є потреба купівлі, купуйте зараз. Ви ніколи не дочекаєтеся, що це буде вигідно. Ніколи. Анна Філь, подробиці тижня, телеканал «Інтер».